Так, ну що, хлопці, відео на швидкоруч, тільки-но приїхали, привезли, як каже Паша, це чудовище. Ну, все було добре, в принципі, загальний шлях склав 400 кілометрів, зараз обійду його з цієї сторони, тут у нас жатка, її майже не видно. Звісно, відос буде подетальніше вже завтра, я думаю, постараюся. А сьогодні на емоціях ось такий вам звіт, хоч трошки. Ось таке діло. КЗС 9.1 Славутич.